На півночі Польщі у Вармінсько-Мазурському воєводстві завершився 8-й міжнародний телерадіофестиваль «Калинові мости». У ньому брали участь журналісти з 20 областей України. Вони представили 75 телевізійних і радіоробіт. Хто здобув звання лауреатів фестивалю і чи отримали нагороди програми миколаївської філії? Дивіться далі у сюжеті. «Калинові мости» – польсько-український фестиваль теле- та радіопрограм цього року супроводжували сумні настрої. Адже представники української громади в Польщі протягом року проводять заходи в пам'ять про 70-ті роковини операції «Вісла». «Це записалося у пам'ять, врилося у пам'ять вже й наступним поколінням, бо це є трагедія українців. Я б сказав, навіть, що українського народу, бо все ж таки 150 тисяч вигнали з прабатьківських земель. Ми відзначаємо ті роковини теж практично в кожному містечку. Головні були в Перемишлі, можливо, частина з вас була, на Варміні Мазурах. Буде це відзначення 14-15 липня в парафії. За традицією, урочисте відкриття фестивалю відбулося на базі Гурово-Іловецького комплексу шкіл із українською мовою навчання. Це найбільша в Польщі школа з українською мовою навчання. Нащадки переселенців внаслідок операції «Вісла» спорудили її для своїх дітей. Але нині тут навчається понад 70 школярів з України. Дуже багато учнів з України, і вони тут знаходять свою другу хату. Ми тут заповнюємо їм повну опіку. Перш за все дидактичну, але також, щоб вони себе тут могли добре почувати, розвивати себе і підготовляти, бо ця школа підготовляє до вищих студіїв, не тільки в Євросоюзі. Головна мета фестивалю – показати українцям, як українська громада в сусідній країні береже духовні традиції своїх предків, як живеться полякам у Євросоюзі. Я можу гордо сказати, що фестиваль з 2010 року працює на те, щоб Україна була в євроспільноті. Кожний фестиваль – це наш вклад як журналістів, наш вклад як громадян України в те, щоб ми чим швидше рухалися до Європи. Урочисте закриття фестивалю і нагородження учасників відбулося в церкві Покрова Пресвятої Богородиці в Ольштині. Гран-прі 8-го міжнародного телерадіофестивалю «Калинові мости» здобули радіопрограма «Огонь запеклих непече» Чернівецької філії, автор Ольга Воротняк, і телепрограма «Герої серед нас. Гора» Рівненської філії, автор Галина Шепель. Миколаївська філія представляла дві роботи: телепрограму «Справа номер» про гетьмана Павла Скоропадського, режисера Сергія Пишненка, нагороджено дипломом за третє місце в номінації. Програма Миколаївського радіо здобула перше місце в номінації «В дзеркалі довкілля». Також миколаївська філія єдина в Україні, якій очільник Воєводського фонду охорони середовища і водних ресурсів в Ольштині Адам Кшиськов вручив подяку за найбільшу кількість матеріалів про досвід Польщі в сфері захисту довкілля. Тетяна Бакуцька, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини.